Вот это мой талисман, Бубочка. Он был со мной во время моей операции, когда мне ставили оклюдер. Цей песик як друг для 11-річної Кароліни. 6 років тому, під час вимушеного переїзду з Донецька, коли сім'я хапала із собою лише найнеобхідніше, для іграшки знайшлося місце у валізі. Свій талісман дівчинка не випускала з руки під час операції на серці, яку, як з'ясувалося згодом у Києві, потрібно було робити терміново. Треба вже робити операцію, зараз. Тому що потім вже буде пізно. Лікарі не залишили родині часу на роздуми. Наполягали терміново встановити спеціальний імплантат – оклюдер. Постало питання – де знайти гроші? Руку допомоги простягнув фонд Ріната Ахметова. Мир не без добрых людей, вот эта фраза мне постоянно запоминается. Есть люди, которые в любой момент могут тебя поддержать, как семья, друзья, которые могут помочь в любой момент. Кароліну підтримали, як і сотні тисяч інших дітей. Здорове серце, тепер я чую, мирне літо, сирітству – ні. Це неповний перелік проєктів фонду Ріната Ахметова, у фокусі яких – діти. Врятоване життя, психологічне відновлення, щасливі родини – все це стає можливим завдяки масштабній підтримці. Про те, що фонд Ріната Ахметова є лідером у галузі допомоги дітям, свідчать і результати дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Майже половина українців вважає фонд наймасштабнішою благодійною організацією в Україні. Теж з цим погоджується приблизно стільки ж на Донбасі. Населення України вважає, що фонд Ахметова допомагає дітям більше, ніж інші благодійні організації. Так вважає кожен третій українець і майже половина жителів Донбасу. Науковий підхід у своїй діяльності фонд застосовує досить давно. Під час брифінгу знання та оцінка благодійної діяльності фонду Ріната Ахметова в Україні презентували нові цифри досліджень. Фонд Ріната Ахметова є лідером благодійності в Україні. 48% українців вважають фонд Ріната Ахметова наймасштабнішою благодійною організацією в Україні. Серед жителів Донбасу так вважають 52% населення. Результати соціологічних досліджень дозволяють надавати допомогу вчасно та ефективно тим, кому така підтримка найбільш необхідна. У 2020-му фонд зосередився на боротьбі з пандемією. Жители Украины хорошо и детально знают о том, какие проекты фонд Рината Ахметова реализует в области медицины, в области здравоохранения. В частности, что именно фонд Рината Ахметова делает для того, чтобы помочь Украине победить эпидемию COVID-19. Кроме того, украинцы очень подробно знают о проекте 200 машин скорой помощи для Украины. Масштаби допомоги фонду вражають. Люди, які зіткнулися з такою небайдужістю, стають сильнішими, здатними змінювати життя і з впевненістю дивитися у майбутнє. Я дуже благодарна Рінату Ахметову, бо він мені допоміг жити здорово, без всяких там болезней, там дефектів серця. Власна історія одужання надихнула Кароліну Дубро написати книжку, частково автобіографічну. Все мои там задумки над этой книгой, вообще над всем, начались с Рината Ахметова, который помог мне. Вот он очень благородный человек, что дает помощь. Книжка про дівчинку, яка бореться з тяжким захворюванням. І про справжнього друга, що допомагає протистояти хворобі. Юлія Покідіна, Євген Якунін, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало».